Ми вже прийняли рішення, що за базу прийняття ми беремо закон про 868, внесений президентом України. Були проведені вже декілька, підкреслюю, декілька робочих груп з залученням експертів НАТО, з залученням експертів посольств наших союзників, з залученням експертів Євросоюзу. Напрацьований якийсь баланс, враховані позиції автора законопроекту, враховані позиції фракції БПП, Народного фронту. Надіюсь, ми зараз почуємо позицію самопомочі. Для того, щоб це все формалізувати і щоб завтра в 11 ранку ми могли приступити до розгляду цього законопроекту по суті вже в залі, вам роздана постанова Верховної Ради про прийняття за основу проекту закону України про національну безпеку України. На голосування виноситься проект постанови Верховної Ради про прийняття за основу проекту закону України про національну безпеку України в редакції, яку ми обговорили. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую за підтримку. Цей законопроект стане законом виключно, коли за нього проголосують 226 голосів.